Минулої доби військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону припинили декілька спроб незаконного перетину кордону, у результаті чого було затримано 20 військовозобов'язаних громадян України чоловічої статі. Найбільшу групу із 10 чоловіків затримав прикордонний наряд відділу Тячів. Семеро із них є мешканцями Івано-Франківської області, ще троє – закарпатці. Незаконно перетнути українсько-румунський кордон правопорушники планували річкою Тиса. Зустріч із прикордонниками стала для них повною несподіванкою, а відтак чоловіки спробували втекти. Щоб зупинити втікачів, охоронці кордону здійснили два попереджувальних постріли. Пізніше військовослужбовці цього ж відділу затримали ще одного івано-франківця, який теж намагався незаконно перетнути держрубіж. Наразі оперативники загону встановлюють коло осіб, можливо причетних до організації незаконного перетину кордону групою військовозобов'язаних чоловіків. Трьох осіб чоловічої статі мешканців Хмельниччини прикордонники затримали неподалік від села Богдан. Щоб незаконно дістатися до сусідньої Румунії, чоловіки вирушили на високогірну ділянку кордону. Ще одного хмельничанина на березі річки Тиса, через яку проходить українсько-румунський кордон, затримали військовослужбовці відділу «Великий Бичків». Також не вдалося обійти прикордонні наряди і двом військовозобов'язаним з Вінниччини, одному із Кіровоградщини та двом закарпатцям із села Грушево. На усіх правопорушників склали протоколи про вчинення ними правопорушення. Крім того, щодо виявлення ознак злочину, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, ухиляння від призову за мобілізацією, були направлені повідомлення до компетентних правоохоронних структур.